Спікерсь. Ну, потім. І я пропоную так просто по черзі будемо йти без, без всяких тих. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Горняк Ігор, я представляю Координаційну раду Асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу України. І я, з вашого дозволу, буду ніби таким своєрідним ведучим цієї прес-конференції. Я хочу сказати, що сьогодні для нас дуже важливий день. Ми тут, що зібралися за цим столом, представляємо, власне, дві організації. Це є Асамблея громадських організацій малого і середнього бізнесу України і громадський рух «Вільний простір». Сьогодні для нас визначний день, тому що ми сьогодні провели першу у цьому 2012 році акцію протесту підприємницьку. І сьогодні особливість цієї акції, мабуть, полягає у тому, що хоч і не було дуже багато людей, але кожна людина представляла конкретну громадську організацію підприємництва. І сьогодні зібралися, власне, представники. Як колись у 2010 році зібралося, власне, кілька людей, з яких почався податковий майдан, ми впевнені в тому, що сьогоднішня акція розпочинає наш шлях до кращого бізнес-середовища в Україні і розпочинає шлях до суттєвої зміни ситуації у державі Україна. Сьогодні ми прийняли на нашому мітингу дві резолюції. Одну резолюцію ми скеровуємо безпосередньо до підприємництва, і ви зможете взяти примірники, тут є на столику. І, власне, ми в цій резолюції робимо наголоси на таких дуже важливих речах, як плановані зміни шляхом, зокрема, прийняття законопроекту про внутрішню торгівлю, шляхом доповнень діючих вже до Митного кодексу, шляхом прийняття закону України про захист персональних даних, інші дуже важливі кроки, які, по суті, повертають все те, що ми відбили у 2010 році податковим майданом. І так само ми дуже чітко поставили вимогу сьогодні ще раз вже вкотре відмінити всі законодавчі акти, які прийняті з порушенням Конституції України. І так само, розуміючи те, що ми є частина суспільства, наша друга резолюція – це є резолюція «Заклик до народу України, відновимо конституційний лад в Україні», де ми дуже чітко ставимо свої вимоги до політичних партій. Зокрема, в даному випадку йдеться про те, що ми звернулися з закликом підтримувати лише ті політичні сили до суспільства, які будуть гарантувати відміну всіх законодавчих актів, прийнятих з порушенням Конституції України, і притягнення до відповідальності осіб, які замість здійснення якісного реформування проводять псевдореформи. От. І продовжуючи дану сьогоднішню розмову, я запрошую до слова Ігоря Запруцького, представника Луганської області. Добрый день. Сегодняшний холодный зимний день мы собрались у здания Украинского дома. И, скажем так, нас привела сюда не просто желание пообщаться или в очередной раз сказать и поплакать слезами Еремеи, рассказать, что все как плохо. Мы сюда приехали с конкретным предложением, с конкретной целью, что мы начинаем движение по борьбе с узурпацией власти в государстве. Мы сказали о том, что все те законы, которые реформаторы, профессионалы приняли за последние два года, они узурпируют и цементируют незаконную власть, которая есть на сегодня в Украине. Налоговый, трудовой, пенсионная реформа, жилищный кодекс и все нововведения, связанные с наездами на корреспондентов, на предпринимателей, на все средовища украинского суспильства, говорят о том, что эти ребята пришли не на один день. Они считают, что они пришли надолго. Поэтому у нас не остается выхода, как брать Конституцию, брать законы и отстаивать их всеми возможными способами. Возможный способ – это наше общество сейчас организовать таким образом и площадку нашей свободной украинской земли оставить за нами, а их попросить на основе Конституции и закона покинуть нашу территорию. Поэтому представители малого бизнеса,
афганцев, чернобыльцев, ассамблея малого и среднего бизнеса, профспилковые организации, общественные организации. Мы сейчас будем свою работу налаживать и как бы вокруг проводить того, чтобы не дать возможности узурпаторам власти дальше устраивать геноцид украинского народа. Мы с этим пришли сегодня на нашу акцию, мы приняли резолюцию и будем в этом вопросе как бы теперь идти вперед. Те политики, те политические силы, которые предлагают варианты, по которым будут проведены выборы в Верховную Раду, ну, скажем так, это очередные наперстки, в которые мы играть не будем. Мы будем жить по закону, по конституции, и наше стремление идти по демократическим европейским процессам. Другого пути нет. Вот с такими требованиями мы как бы и пришли сьогодні на эту акцію. Далі прошу до слова представника Хмельницької області, координатора громадського руху «Вільний простір» Олександра Супрунюка. Ну, я трошки хотів би поправити свого колегу. Ми не починаємо, ми продовжуємо. Справа в тому, що асамблея громадської організації малого середнього бізнесу, а також наші партнери, ті, що не війшли в асамблею, близькі до підприємництва, організації, профспілкові підприємницькі організації, ми в 2010 році, влітку, десь в липні місяці, вперше звернулись до президента. Тоді теж була наподобі такої ж акції, як сьогодні, символічної більше представницької. Розпочали фактично боротьбу проти цього податкового кодексу, який був прийнятий. Справа в тому, що, на жаль, податковий Майдан, якщо говорити про нього, вже трошки про нього починають забувати ніби, він був перемогою підприємництва, яку вкрали. І вкрали в тому числі через те, що ми були недосвідчені, ми були не організовані. І запустивши кількох політтехнологів, скажімо, від вигляду громадських діячів, нас просто-напросто розтягнули по кутках. 2011 рік ми посвятили тому, що ми шукали союзників, партнерів в інших середовищах. Тому був створений громадянський вільний простір з ідеологією середнього класу. От. Цей весь 2011 рік, на жаль, нас не чули, тому що дуже голосно звучали голоси псевдолідерів, от, певних політичних сил, які були під виглядом громадських діячів. А ми змушені були працювати, скажімо, в умовах таких, скажімо, інформаційної певної ізоляції. А сьогодні багато хто тих людей, які не розібралися, в тому числі і громадських лідерів, з ким вони зв'язалися, хто є хто, зараз побачили, що відбувається. І тому перед Новим роком до нас звернулися з пропозицією. От кілька громадських організацій незалежних, які відійшли від тих всіх проєктів політичних, побачивши, з ким, на кого вони працюють, ну, фактично, де-факто, запропонували провести таку акцію, яка сьогодні відбулася. Тобто можна говорити про те, що ми відновлюємо, по-перше, об'єднання незалежних громадських організацій, от, тобто ми посилюємося за рахунок цих організацій. А по-друге, ми відновлюємо і будемо намагатися зробити єдиний координаційний центр підприємництва. Ми прекрасно розуміємо, і це довели ті події 2010-2011 року, що зараз з цією системою влади, яка працює досить професійно, хоча не можна сказати, що вдало, треба будувати свою систему от, протидії. Одними мітингами, зрозуміло, і ламаннями парканів ми нічого не доб'ємось. Потрібні, скажімо, системна робота, потрібна дієздатна і в такому мирному смислі боєздатна громадське об'єднання таке, от, для того, щоб ми могли дійсно впливати на ті речі, які зараз відбуваються, для того, щоб ефективно протидіяти цьому знущанню над нашим народом, іначе не можна назвати. Тому у нас є певний план дій. Ми сьогодні оголосили про те, що ми пропонуємо громадським організаціям на місцях, підприємцям в першу чергу, провести вибори делегатів на ВІЧЕ, як ми його називаємо, робоча назва, всеукраїнське ВІЧЕ, яке ми хочемо десь на початку березня провести, для того, щоб
створити такий об'єднавчий, координаційний диспетчерський центр за участі незалежних представників громадських організацій, от, для того, щоб ми могли ефективно впливати на ті події, які відбуваються зараз в нашій країні. Дякую. Ну, я тут ще буквально однією фразою хочу додати те, що сказав Саша. Наш наступний крок – це буде наша спільна акція у Харкові 23 лютого. І також після цього буде проведено підприємницьке віч. Зараз хочу передати слово Анатолію Ковальову, представнику Черкаської області. Дякую. Я хочу ще більше підкреслити думку своїх товаришів і думку, яка все більше і більше панує в суспільстві, про те, що кроки діючої влади являються антинародні і антиконституційні. І ця влада потребує негайного демонтажу. Але щоб про це говорити, потрібні вагомі юридичні підстави. І такі підстави в українського народу дійсно є. А опозиція в нас в більшості зайнята, щоб краще кожен себе показати з кращої сторони, показати свою значимість та неперевершеність і думає лише про відсотки на наступних виборах. А в цей час Україну все більше і більше граблять. По-справжньому радикальними можуть бути лише дії, націлені на припинення існування теперішнього антиукраїнського режиму. У 1992 році розпочалося організоване знищення основ конституційного ладу – це районних рад, органів самоорганізації населення та їх представницьких органів. Захопивши державну владу в Україні, організована група почала знищення промисловості, сільського господарства, культури, науки, українського народу. А зараз стараються забрати землю, зробити її товаром, залишити український народ без його основного джерела життя. Розроблена ціла система, направлена на розвал, руйнування економічного потенціалу, державності населення України. Всім відомо, що до 2025 року планується, щоб залишилось українського народу десь 23-25 мільйонів чоловік. Антинародна влада шляхом антиконституційних змін до законів та конституції держави, шляхом репресій та погроз привела до повної деградації правоохоронних органів, Служби безпеки України, судової системи, що лишила прав кожного громадянина звертатися до цих органів для свого захисту. А народні депутати, постійно голосуючи картками, порушують не лише Конституцію, а порушують цілий ряд статей Кримінального кодексу. І це на очах у президента, у голови Верховної Ради, прокуратури, СБУ і інших. Як не прикро, але відсутність держави відповідальної перед народом влади, деградація судової системи веде до свідомого знищення українського народу. І з цією метою оця організована група, можна сказати, група організована злочинців, розробила план знищення як нації, так і народу.
Яким способом? Шляхом проведення різних реформ. Ви дивіться, податкова реформа, судова реформа, житлова, там, трудова і так далі. На яку реформу не глянемо, все йде на знищення українського народу. Без війни, без холери, без потопу, руками нинішньої влади на чолі із очільниками її, це все відбувається. І тому ми, громадські організатори, діячі, асамблея громадських організаторів, організацій, громадський рух «Вільний простір», Народна Рада України, от, направляємо свою роботу на це і закликаємо інші громадські організації, політичні сили об'єднатися не для того, щоб там владу якусь отримати, а для того, щоб зупинити, перезавантажити дану владу і поставити таких людей, які дійсно поведуть нашу красиву, багату Україну, поведуть до кращого життя, до нормального, до такого, яке належить нашому народові, і чільне місце займемо і серед інших народів світу. Дякую. Слово має Леонід Запорожець, чинний голова Асамблеї громадської організації малого і середнього бізнесу України. Я хочу сказати, наслідки, які провела влада, нові зміни до нового кодексу малого та середнього бізнесу, яка перевела єдиний податок, новий зробила. Для підприємців зробила велике лихо. Підприємці всі масово йдуть у тінь. Зараз ще інформація не оприлюднилась, але по слухам десь на треть підприємців стало офіційно менше. Я думаю, що це підтвердять. Да? Нові декларації, які міняються і невдосконалені. Штрафи за неправильне подання декларацій, заяв. Підприємцю треба мати зараз доброго бухгалтера, от, тому що за неправильне подання будь-якого документу штраф буде платити від 500 до 7 тисяч гривень. Так? Книгу обліку треба вести на морозі, розумієте, коли холод такий, треба вести, це взагалі не це. Соціальні внески до пенсійного фонду, зараз 360 гривень, а до кінця року вони будуть 400, це дуже для підприємця накладно. От, закон, який про внутрішню торгівлю, законопроект про внутрішню торгівлю, який повністю розвалив середній і малий бізнес. Так що підприємцям нічого не буде доброго від цього нових цих введень, нововведень, тому що підприємці, я думаю, що будуть підніматися і будуть всі йти в тінь. А в тінь будуть йти, значить буде боротьба. Оце все, що я хотів додати. Слово має Галина Вдовіна, представник профспілки вантажних перевізників Одеси. Всем добрый день. Я представляю здесь не только профсоюз грузовых перевозчиков, а также профсоюз экспедиторов, брокеров и, в принципе, предпринимателей Одесского региона. Это тоже малый и средний бизнес. Вы знаете, я хотела сказать, что любое государство начинается с границы. Ну, это всем известный факт. То, что происходит сегодня у нас в стране, можно открыто заявить, что все границы нашей страны приватизированы. Наша активная позиция в отношении таможенного беспредела, которая продолжается последние годы, она не прекращается ни на одну секунду. Сегодня точно так же, как происходят реформы в налоговом кодексе, такие же реформы и изменения происходят в таможенном кодексе. Все данные реформы ведут только к одному – к монополизации бизнеса. Сегодня огромное количество компаний, как экспедиторских, брокерских, закрываются, теряются рабочие места. Сегодня на этой неделе мы отправили достаточно откровенную телеграмму гаранту нашей Конституции Януковичу Виктору Федоровичу, где говорим открыто, что взятки и коррупция достигла апогея своего. Сегодня для того, чтобы пройти границу и провести абсолютно белый груз во внутреннюю таможню, вы не пройдете, не дав взятку
от $500 до $2000 за один контейнер. Сегодня Южный регион знает такое понятие, как группа А. Сегодня профсоюз и наша активная позиция и действия тех же сотрудников службы безопасности совместно с таможней доказывали не раз на протяжении 2011 года, какое количество коррупционеров сидит в таможенной службе. Были задержаны на взятки с поличными не один инспектор таможни. Но я хочу сказать, что все наши обращения, все наши заявления с фактами, с подтверждающими фактами, от обращений в прокуратуру на имя Пшонки, каждое заявление ГТСУ на Дегтяревской высшему руководству таможенной службы первым заместителем, поданы огромное количество обращений. На сегодняшний день ни один служащий таможенной службы не понес наказания. Наоборот, они получают звание генерала, их переводят на другие посты. Сегодня, когда мы читаем в интернет-изданиях о том, что пенсионеры под Новый год вынуждены воровать в супермаркетах и получают за это срок только по одной простой причине, что у них не за что есть и они голодают, в то время как бюджет нашей страны фактически обнулен, я хочу сказать, что мимо бюджета в карманах государственных служащих проходят миллиарды долларов. Сегодня груз дается работать только модным и блатным компаниям, которые приближены к руководству таможенной службы и других служб. Сегодня это, я думаю, все замечают и все знают, не только в пунктах пропуска, таких как Одесса. Я думаю, что это касается на всех входящих границах нашей страны. Это не новость, об этом говорится регулярно, что идет нарушение, что не раз доказана абсолютно непрофпригодность таможенных служащих. Но я хочу сказать одно, что нас повергло в шок подписанное президентом 13 декабря изменения в действующий таможенный кодекс Украины. 352-я статья Таможенного кодекса Украины гласит о том, что с 18 января, ну то есть через месяц после опубликования, это получается 18 января, с 18 января вся ответственность за, ну будем называть это контрабандный товар, ложится на перевозчика. То есть за любое несоответствие в таможенных документах ответственность будет нести грузовой перевозчик. У него будет конфискован транспорт, на него будет наложен 100% штраф в размере стоимости товара. Я хочу отметить, что перевозчик осуществляет миссию перевозки. Он не является ни грузополучателем, он не является ни декларантом, он никакого отношения к грузу, который загружается как в контейнера, так и в тенты, не имеет. Он теоретически не знает, какой груз там лежит. Сегодня, когда у нас достаточно крупная организация, когда мы проводили не одно собрание, и мы говорили о том, что подписаны такие изменения в таможенный кодекс, такие некорректные изменения, то, вы знаете, народ нам не верил. Он говорил, быть такого не может, что вы придумали. Такое нельзя подписывать. Какое отношение перевозчик имеет к грузу? Как можно наказывать? Нам буквально на пальцах приходится доводить, что, к сожалению, тот момент, когда монополизировали брокерский бизнес, наверное, мы тоже не верили и пропустили. Сегодня работают только модные блатные. Сегодня предприниматель, который торгует на рынке и завозит импорт, не получит документов. И у него не будет документа о происхождении товара.
потому что он никогда в жизни по-честному и по-белому не растаможится. Получается, наше государство не заинтересовано в этом. Но мы пропустили момент, мы сопротивляемся, мы пытаемся отстаивать. Сегодня, к сожалению, фактически монополизируется экспедиторский бизнес, когда подать... Документы невозможно, у нас созданы рабочие группы, мы достаточно активны, у нас регулярные выезды, факты. Таким методом точечным мы еще можем хоть как-то спасать наш бизнес. Но сегодня, получается, изменения в таможенном кодексе приводят только к одному, к окончательной монополизации этого рынка. Потому что на сегодняшний день мы прекрасно понимаем, что вся ответственность настоящих контрабандистов снята. И переложено просто на плечи простого водителя, который выполняет обыкновенные услуги, который кормит семью, который платит налоги. Вы знаете, мы обо всем абсолютно изложили и подписали в телеграме президента, кому интересно, он может ознакомиться. В подтверждение своих слов, к сожалению, я к огромнейшему сожалению, готова предоставить официальную сводку вывоза груженных контейнеров из Ильичевского порта с 22 по 23 число. Огромнейший порт. Да, так сложилось, что наш регион – это торгово-портовая зона. Такими портами, наверное, гордятся, их развивают. Такие порты наверняка могут кормить и содержать страну. Вы знаете, говорить о том, что из порта Ильичевска за сутки вышло всего лишь 21 контейнер с такой пропускной способностью. Это говорит лишь об одном. Мы, скорее всего, уже потеряли потенциал транзитной державы, потому что у нас всего 2 транзитных контейнера. Не, я думаю, что никакое европейское государство, оно бы постеснялось показать вот такую сводку. 21 контейнер, выход из Ильичевского порта. Это тоже официальный документ. Неоднократно мы поднимаем эти вопросы, неоднократно мы встречаемся. Я хочу сказать, конечно, что, наверное, нам есть сегодня за что благодарить эту власть. Я думаю, что в то время, когда все наши регионы отчасти были разделены на идеологической почве, то сегодня экономическое нас объединило. И я думаю, что, наверное, все-таки стоит благодарить эту власть, что мы проснулись, объединились, и сегодня готовы громко, наверное, громко заявить о том, что свое право на труд, свое право на процветание государства, свое право на будущее наших детей мы отстаивали, отстаиваем и будем отстаивать. Дуже гарно. Володимир Коляка, профспілка «Ніка», Запоріжжя. Добрий день. Мне хотелось бы немножко поддержать своих коллег. И какой вред все-таки нанес налоговый кодекс, мы сейчас все видим. И наша власть не успевает вносить изменения в налоговый кодекс. Сколько сократилось предпринимателей, мы это тоже видим. В Украине, которая сейчас занимает место по ведению бизнеса одно из последних, это тоже очевидный факт. И все развитые страны, наоборот, направляют все усилия, чтобы создать малый и средний бизнес и сделать его как много проще, чтобы его вести. Мы же видим совсем наоборот тенденцию. Очень шумный законопроект про внутреннюю торговлю, против которого мы проводили акции протеста и в Запорожье в декабре, нас возмутил тем, что власть, как всегда, говорит, зачем вы выходите на акции протеста, давайте с вами работать за круглыми столами, давайте предложения. Мы пошли этим путем. Мы 4 месяца назад подали, когда рассматривался законопроект о внутренней торговле, мы подали Министерству экономики свои предложения. На 10 страницах наши юристы поработали и обоснованно все им написали. К сожалению, мы даже не получили ответа на него. И то, что там прописано, все такие, что нас возмущало, и то, что мы видим, что нанесет ущерб нашему малому бизнесу, статьи все в них сохранились. Это такие, как создание контролирующего органа, который может прийти к тебе на работу,
ти должен пропустити їх, такі спостерігачі і відвідувачі, таке поняття вводиться, він должен безпрепятственно пройти і на складські, і на виробничі, і на торгівельні приміщення, він должен обслідувати, наблюдать и выносить свои вердикты. Это, естественно, делает невозможным ведение малого бизнеса, потому что заставляет людей нервничать, заставляет все-таки не очень удобно и приятно, когда тебе постоянно видвидуют и спостерегают за тобою. Естественно, это предприниматели, многие закроют свой бизнес и пойдут за ним, да, уйдут в тень, или будут заниматься чем-то другим, заставят просто хабары давать. И мы это видим направлено, этот именно законопроект, чтобы опять уменьшилось число предпринимателей. Есть такая статья по обязательному обучению предпринимателей торговли. Мы как-то и без них все это спокойно обучаемся и развиваемся. Но они хотят, видно, очередную выкачку денег сделать с предпринимателей. И опять какие-то курсы будут создавать, еще что-то делать. Мы видим, какой удар нанесет по внутренней торговле законопроект по МАФам. Там есть ограничение торговли определенными продукцией в МАФов, и это приведет к их закрытиям. Очень законопроект неоднозначный, его надо дорабатывать, и над ним надо работать специалистами. Мы уже видим, как налоговый кодекс, какой это действительно вред, и наше государство идет дальше. И оно запускает такие законопроекты, как внутренняя торговля. Мы, как я уже говорил, мы подали свои предложения, но уже даже не выдержав регуляторную политику за 3 дня до окончания сроков обговорения этого проекта, они уже публиковали и внесли в Верховную Раду. После нашего митинга, после обращения комитета Верховной Рады, нам все-таки удалось отправить его вердикт, отправить его на доработку, и уже мы сейчас видим, что опять Министерство экономики вывесило на своем сайте, что создана рабочая группа, и рабочая группа утвердила опять этот законопроект, и 20 организаций, бизнесменов, которые мы даже не знаем, кто они такие, что они их поддержали. Это возмущает опять, это просто такая видимость работы этих комитетов Верховной Рады. Кто-то очень усердно лоббирует этот закон, и мы постоянно его критикуем, постоянно об этом говорит, и его периодически то обратно на разработку, то обратно в Верховную Раду. Мы видим это только, что мы дальше будем продолжать, и дальше нам не остается делать, как только акциями протеста доказывать и показывать, что он опять нанесет вред. Мы требуем от нашего власти, чтобы она действительно создала все условия, чтобы мы спокойно могли развиваться. Спокойно развиваться наш малый бизнес, который может потом и в средний перерасти, и дальше, но кому-то это невыгодно. И поэтому мы все вместе, объединившись, будем бороться и с этой властью за такие законопроекты. Спасибо. Дякую, Володя. І підсумовуючи сказане, можна сказати тільки одним реченням, що знищується малий і середній бізнес, відбувається повна монополізація економіки України від ринку енергетики і до ринку таксоперевезень. І в цих умовах, замість того, щоб рік 2012 став роком створення нових робочих місць, покращення інвестиційного клімату, про це сьогодні ніхто навіть не говорить, а ми всі дружно обізвали рік 2012 роком Євро-2012, витратили на ці цілі приблизно 196 мільярдів гривень і дивимося з жахом за тим, як за цілий день на деяких з наших ринків повз магазини наших підприємців не проходить жоден покупець. Це є результат влади, чинної на цей момент. І очевидно, що влада, яка лише плодить злочинність та корупцію, заслуговує конкретної участі. Дякуємо. Я думаю, що в цій ситуації варто і перейти, мабуть, до запитань і відповідей, якщо у вас є. Представляйтеся, будь ласка. Говорити всі, Олексій Демінчук, об'єднання громадян Гайдамаки. Я деяку, коли приймався кодекс, більше 3, по-моєму, тисяч поправок. 5 тисяч поправок було. Я спеціально сидів вдома, працював за комп'ютерами, слухав Верховну Раду,
і регіони не прийняли майже ні одної поправки, а потім президент вже почав вносити правки. Тобто це показує, яка ця влада. Тепер навожу вам приклад, що 2004 рік, хто вийшов? Середній клас. Вони бояться середнього класу, тому що це народ. Тому що ті, хто не має ні власності, нічого, це бомжі, такі як я, скажімо. А ви є середній клас, тому що ви маєте власність. Тому пропозиція така моя буде, що, шановні колеги, я теж підприємець, але досі сьогодні не діючий. Тобто мене забрали давно вже все, то мені втрачати вже нічого. Сьогодні влада створює псевдогромадські організації. Є така Лукашевич, Народна Рада України, яка під своє крило взяла близько 4 тисяч громадських організацій, які Гусанос або Черв'яки, яких називав Фідель Кастро. Те ж саме роблять з бізнесом. Сьогодні є з афганцями, зі всіма. Сьогодні є псевдобізнесові організації, які підписували за вас договори на Майдані і таке інше. Тому нам треба об'єднатись підприємцям і народу всьому, тобто громадським організаціям, і діяти спільно. А питання буде до пані Галини. Пані Галина, ви пам'ятаєте, ми з вами зустрічались не так давно, були тут генерали з таможні, і я їм в обличчях тоді говорив, що ви крадії. Що вони вирішили по вашому питанню? Чи хоч один з таможні з Одеської притягнули до відповідальності чи ні? Дякую. Говорю, что позиция у нас достаточно активна, и с данными генералами мы хорошо знакомы. Я хочу еще раз ответить, что нами неоднократно подавались официальные обращения в прокуратуру на служебные расследования. Был нанесен огромный вред имиджу нашей страны, импортеру, перевозчику, понесли колоссальные убытки. Мы давали номера контейнеров, наши юристы подготавливали документы с фактами нарушений, основываясь на законодательстве Украины. По сегодняшний день ни один человек не понес ответственности. Более того, получали повышение в званиях. Вы знаете, я сегодня забыла отметить то, что сегодня юбилей, 60 лет Международной таможенной службе. Вы знаете, наверное, где-то глубоко в душе каждый из нас мечтатель. И я действительно верю, надеюсь и думаю, буду стремиться к тому, чтобы таможенная служба, наверное, как и все службы, как и налоговая, все оставшиеся, у нас когда-нибудь достигли европейского профессионализма. Наши контейнера и грузы, чтобы оформлялись в течение максимум 40 минут, как это делается в других странах, а не, как говорится в официальных сводках, в течение 1950 часов. Поэтому хочу еще раз подчеркнуть то, что ни за одно нарушение, которое было нами указано, никто не понес ответственности. Там сидело два генерала, господин Бондарь и господин Семка. Ежемесячно, являюсь членом правления Общественного совета при ГТСО, они ежемесячно получают от меня доклады. Мы получаем от них отписки ни о чем. Саша Супрунюк. Дещо прокоментувати вашу репліку відносно податкового кодексу. Дійсно вносяться зміни, але ці зміни вносяться таким чином, щоб знівелювати ті всі невеличкі досягнення, ті поступки, які були досягнуті на податковому майдані. Якщо говорити про спрощену систему оподаткування, то її вже практично немає. Вона знищена. Тільки одна назва лишилася, і свідченням того, десь біля 700 тисяч всього зареєструвалися на спрощену систему оподаткування, тоді як було біля 4 мільйонів даних. Тепер відносно того, що ми маємо за закон, що за податковий кодекс. Якщо податковий кодекс, це, скажімо, як та сама Конституція, яку не можна зміни вносити
по 300 раз, умовно говоря, на рік. Тим не менше, невеличка така ремарка. По податковій службі Криму прийшла інформація, що жодна перевірка не пройшла без порушень. Мається на увазі, з боку було 100% було виявлено порушення з боку підприємців відносно цього запитання. Що за закон, який виконати неможливо? Дякую. Ігор Запорозький, ще вас. Питання є. Питання, ну, будь ласка. Лютого у Харкові, і можете уточнити, що саме, чим саме незадоволені підприємці по законопроекту стосовно спрощенців? От ви говорили там про книги доходів, а що ще? От слухайте, все, що ми казали тут, так? Все, о чем мы здесь говорим, это мы подчеркиваем одну простую вещь. В нашем государстве уровень коррупции, уровень беспредела чиновничьего достиг своего апогея. Мы выходим на Майдан не для того, чтобы покрасоваться и рассказать о наших проблемах. Мы выходим на Майдан уже для того, чтобы защищать свою свободу. У нас забирают свободу через все, вот такой уровень коррупции в милиции, в прокуратуре, в судах. То, что они говорят, вот перевозчики, малый и средний бизнес, фермеры. Ведь борьба идет не конкретно за землю или за упрощенку. Борьба идет за свободу. У нас забирают пространство свободное. Коррупция в этих органах провластных, которые приватизированы. Ведь мы им делегировали полномочия, мы дали им возможность руководить милицией, прокуратурой, кабинетом министров. Мы, народ, им дали эту возможность. Они узурпировали эту власть и нас сейчас уничтожают. Через те принятые законы, которые до 2 года они попринимали, они уничтожают нас. Вы понимаете? Они защищают пространство, они нас просто... как народ уничтожают. Поэтому мы поднимаемся. Мы будем выходить до тех пор, пока... вот этот процесс, который, они говорят, что каток, они как каток идут. Эти ребята, которые пришли сегодня во власть, они не боятся ничего. У них достаточно денег, и они будут закатывать нас в асфальт. Так вот, мы с этим не согласны. Мы будем организовывать конституционным, законным образом наши собрания, наши встречи, наши митинги и... лишать их возможности заниматься. Нет политической воли. У них нет политической воли самим собой бороться. Автоматически они все сядут в тюрьму, если только они начнут борьбу с коррупцией. Они не будут этим заниматься. Этим будем заниматься мы, территориальные громады. Я прошу вас уточнити все-таки по законопроекту, по закону, тому що, ну, хотілося б писати все-таки про конкретику. От, і по акції 23 лютого. Давайте так. Питання перше відносно економічної сторони, так? Якщо раніше була спрощена система оподаткування 200 гривень максимум, так? Зараз зробили ставку до 150 тисяч гривень, це перша категорія, значить, в них було до 10%, так? А, тобто, відповідно, це виходить десь більше там 130 гривень, так, максимально. Вроді би менше зробили. Але є ж ще ж соціальний внесок, який є, от наводив Леонід цифру, це майже 400 гривень до кінця року буде. Зараз 300 з лишнім гривень. 300. Тобто вже в сумі виходить 400 гривень, 450 гривень, так, тире я кажу, да, в сумі. Крім того, ввели зошити в журнали, так? Що це значить? Чим був вигідний єдина система оподаткування, коли її ввели в 98-му році? Моментально вийшли з тіні, підприємництво вийшло, тому що вони почали платити більше, ніж тоді вони платили раніше, так? Бо 200 гривень тоді це були гроші в 98-му році. Але вони були, вільно дихали і могли спокійно працювати, тому що бюрократичного цього контролю, цього пресу, фактично не було. Людина працювала, до 500 тисяч напрацьовувала собі, спокійно цього достатньо було і все. Тепер же виходить, що крім того, що збільшується фінансовий тиск, то ще збільшується бюрократичний тиск. Крім того, штрафи, які позабивали, це драконівські штрафи. Якщо людина там невеличку помилку зробить, штрафи йшли там по деяких позиціях 17 тисяч, 34 тисячі і так далі. Це я кажу по мізерних таких речах. Тепер по другій категорії, по третій категорії.
практично першу і другу категорію відрізали фактично від, тобто поставили в дискримінаційні умови відносно взагалі інших форм власності. Тобто з юридичними особами ні перша, ні друга категорія працювати не може. А третя категорія, четверта, це практично вже податок з доходу. Тобто податковий ПДВ і плюс 3% там з обороту. Тобто 100 гривень прийшло тобі, 3% віддай. 3 гривні віддай. А якщо взяти по торгівлі, якщо зараз вводиться обмеження на продукти харчування, 10-15%. Візьміть зарплату продавцю, транспортні затрати, оренду землі, комунальні. Там комунальні і всі інші, на 7% залишається, так? Це якщо з ПДВ. А так 5% треба забирати. Тобто, виходить, 5% залишається на життя. Це просто нереально. Тобто збільшено максимально, наскільки необмежених кількостей, скажімо, досить суттєво збільшене оподаткування, суми оподаткування. І фактично зараз багато підприємців просто переходять на загальну систему оподаткування. От, або просто закриваються, або уходять ті. Пригадуйте, Оксана Продан, коли презентувала цей законопроект, він там був видозмінений, вона зазначала про те, що підприємці свідомо йдуть на підвищення оподаткування. Ну, підприємці Продан, мабуть, йдуть. По 23-му числу, я буквально два слова. Значить, 23-го числа ми вирішили, от сьогодні акція була у Києві, ми вирішили, що наступні дві акції пройдуть в Харкові і Дніпропетровську. Чому? Тому що там вони, мабуть, ще потрібніші, як в Києві. Перше питання. Друге питання, що ми зрозуміли за минулі два роки, що самі підприємці вирішити і підприємницькі проблеми, і суспільні проблеми, тим більше самостійно не можуть. Тому у Харкові, де склалася дуже хороша ситуація, коли дуже гарно співпрацюють ветерани Чорнобиля і Афганістану, козацькі організації, підприємницькі організації, «Зелений світ», інші організації, що ми у цьому місці можемо провести спільну велику акцію з вимогами відновлення конституційного ладу. І крім того, в нас є ще одне дуже хороше розуміння. На превеликий жаль, в нас втрачені зараз в Україні можливості для розвитку самоорганізації населення. Ви зараз не побачите в Україні реальних територіальних громад. Ви побачите, що в більшості своїх ОСН, тобто органи самоорганізації населення, лише починають розвиватися, починають підніматися на ноги. І ми зрозуміли, що потрібно перш за все зробити все для того, щоб людина, кожна, не тільки підприємець, люба людина відчула себе господарем на своїй вулиці, в своєму районі, в своєму місті. І ми, власне, маючи вже людей у своєму середовищі, які мають навики такої роботи, які, знаючи технології, як такі речі робити, от, власне, поєднаємо мітинг з відновлення конституційного ладу і навчання з розвитку самоорганізації населення у цьому місті. Це буде, мабуть, найголовніша мета нашого наступного кроку у місті Харків. Дніпропетровську у березні місяці, точної дати поки що вам не скажу. Да, почекай, Володя. Злослови стараються показати підприємництво і наш рух, показати такий, що це ми хочемо тільки для себе щось, якісь свої преференції взяти. Тепер зверніть увагу, що ми ось тут розмовляємо не тільки про це, ми хочемо, щоб краще було в суспільстві. Адже зверніть увагу, що якщо підвищуються податки, то вони лягають ці податки на плечі всього населення. Це добробут населення все стає нижчим. І в нас не лише такі зауваження чи що. У нас є розроблена концепція податкового кодексу. Ми над цією концепцією всі працювали, а керівник цієї справи Гурняк Ігор. І в цій концепції основне, основа та, що він повинен бути такий, щоб наше національне виробництво працювало. Ви зверніть увагу скрізь, як не китайське, то турецьке. Немає нічого, від нижньої білизни, і до кінця все привозне. А якщо в нас не буде товарного виробництва і переваги експорту над імпортом,
не буде життя в країні нормально. От ми над цим працюємо. І в нас є по цьому конкретна програма. На системе, на ваш вопрос. В этом журнале предпринимателю придется вести бухгалтерский учет и вносить документы первичные. Очень большая проблема по первичным документам, особенно у промышленной группы, у тех, кто занимается вещами, потому что мы уже слышали, что творится на таможнях, и документы по растаможке большинство проходит через тень и не выдаются. Естественно, на крупных оптовых рынках наши предприниматели не имеют возможности получить эти первичные документы, накладные и остальные сертификаты. И поэтому они не могут внести их в свои журналы. И поэтому сейчас прописано, это обязательно должны быть первичные документы, а так как их не существует, виноваты будут конечные предприниматели, это те, кто продает. Естественно, там штрафы, естественно, будут наказания и будут больше платить поле для коррупции, будут больше платить штрафов и давать взяток. И поэтому недоскональная упрощенная система, надо упрощать намного, и чтобы предприниматель как можно меньше занимался этими бумажками, и, естественно, тем более, если их даже негде взять. Потому что сейчас, когда заполняли эти заявления на упрощенную систему, мы видим, что предприниматель должен быть экономистом, бухгалтером, юристом. Это все должно быть в одном лице и еще и развивать свой бизнес. А это ненормально при такой упрощенной системе в кавычках. И еще треба кожен день слідкувати, які нововведення задньою ногою внесе наш Кабмін. Вы знаете, я хочу еще раз доказать, что мы не боялись, не боимся и не будем бояться, и будем отстаивать свои права. Предыдущий мой коллега сказал, что нужно развивать производство в стране. Я абсолютно с этим согласна. Но я хочу подтвердить, что сегодня завести сырье в нашу страну, а мы прекрасно понимаем, что в основе своя ткань, это и есть то сырье. Это невозможно. Ткань – это жесточайшая группа А. Коррупция достигает там невероятных просто размеров. Товарищ сказал об экспорте. Мы собирались здесь, в студии Униана. Мы доказали, мы рассказали открыткам, мы дали факты, мы вышли во все центральные каналы. Для того, чтобы сегодня отправить машину экспорта ореха, более того, я подтвержу, что без возмещения НДС нужно дать взятки 11 тысяч долларов. Это за 20 тонн. Это ввод валюты в страну. Или отдать только модным компаниям, которые будут работать орехом по экспорту. Это только город Херсон у нас. Так же и другие товары, и зерно, и другие. Абсолютно верно. Абсолютно все. Полная монополизация любого вида деятельности. Такое ощущение, что все законы прописаны для того, чтобы иметь, нас обложили со всех сторон. Мы готовы давать документы предпринимателю. Более того, Одесса, 7-й километр, мы все прекрасно знаем. У меня, у семьи, у мужа бизнес там. Мы не можем дать документ, нам не дают возможность. Мы готовы проходить таможенную очистку в белую, имея весь пакет документов. Никто не заинтересован в наших платежах. И 1950 часов простоя в порту машины с грузом на борту – этому подтверждение. И 21 контейнер – этому подтверждение. Груз ушел. Польща, Констанция, Румынія. Ніхто не хоче працювати з Україною. Я хочу ще тільки одну річ додати. Щойно ми навчилися шляхом проведення мітингів, виїздів в різні куточки України боротися з фактичними перевірками. Так, десь кілька днів тому в нас з'явився новий подарунок. Це пропозиція зняти правило 10-денного попередження перед проведенням планової перевірки. Тобто ми поступово починаємо жити в умовах бойовика. Тобто який бізнес в таких умовах може розвиватися? Нас возвращають в бандитські 90-ті роки. Вони кажуть, що ми не хочемо жити по правилам, ми хочемо жити по поняттям, а ми хочемо жити по конституції, по закону. Поэтому нашла коса на камінь. Ми не хочемо жити з бандитами по їх поняттям. Ми хочемо жити в європейській, законопослушній, конституційній країні. Все.
Чи є ще запитання? Суспільство розвивається по спіралі. Коли в 2004 році приїжджали бандюки і конкретно пропонували бізнесменам здати прибуткові бізнеси, сьогодні вони це роблять спільно з адміністрацією президента і з Верховною Радою України. Тобто на законодавчому рівні душать на те саме, знову приїжджають, горілка Німіров і т.д. і т.п. Сьогодні це вже ви бачите, як це все робиться. Тепер я, колега вже пішла, а на жаль, ви ж не сказали, що введено всі нові форми звітності. Я пішов здавати звіт, хоча й пустишки здаю там, але всі нові форми там. Ви мене вибачте, але це ж теж щомісячно, щоквартально нові форми, нові форми, нові форми. Це теж впливає, тобто людині треба постійно, крім роботи, ще сидіти вночі чи коли там і заповняти ці форми. До речі, це все за гроші платників податків. І ще очереди виставлять по цілому дню. А черги, ще я прийшов, немає в них, бачите, софта, тобто комп'ютери ще в них не налаштовані на нову звітність. Да. То що ж ви робите? Чи є ще в журналістів запитання? Немає, так? Тоді дуже дякуємо колегам за участь в сьогоднішній прес-конференції.